Всім привіт, канал 100крат Zoom. Порівнюю непорівнювальне. Дивіться, SV-Boni 10х50, сучасний бінокль. Carl Zeiss Jena Genoptem 10х50. Тобто головні характеристики в них є одинакові, але в цього бінокля ще стоїть буква W, що означає, що бінокль ширококутний. В SV-Boni поле зору становить 108 метрів, а в цей сам 128. Тому картинка в них буде доволі сильно відрізнятися. Не настільки якби якістю, якість теж буде відрізнятися. І чіткість, і кольоропередача в них теж будуть різні, але все рівно це потрібно розуміти, відчути, коли ви дивитесь ось такий бінокль з порропризмами, ще й ширококутний, і ось такий бінокль з руф-призмами. І завжди в біноклів з руф-призмами відчувається такий якби ефект труби. Таке враження, що ви дивитесь не в бінокль, а дивитесь через трубу. Так майже у всіх біноклях такого плану є. Це може декому дуже сильно не подобатись, а хтось може і змиритися. Мені, наприклад, я вже більш-менш привик. Carl Zeiss 1987 року, тобто різниця між ними в 40 років. І в одного, і в другого бінокля оптика є просвітлена, має багатошарове просвітлення. Я тільки не знаю, скільки шарів, що в одного, що в другого. Просто, щоб ви розуміли, якщо нанесено 2-3 шара просвітлення, то це вже рахується якби багатошарове. Тому, це є питання, скільки тут шарів в одному і в другому біноклі. На рахунок маси бінокля. Zeiss 120 грам, 120 грам, 120 грам, SV-Boni 914. Різниця в 100 грам взагалі не відчувається, який з них там легший чи важчий. Ось як просвітлення відрізняється. Порівнюючи їх, просто ви будете дивитися на відео, воно 100% не передає всю картинку, тому що є якісь такі відчуття, які камера телефону не передасть. І от сказати так на 100%, що сучасний SV-Boni, що він є прям кращий за Zeiss, якому вже 40 років, от я не можу в цьому порівнянні сказати. Вони для мене приблизно на одному рівні, якщо враховувати плюси і мінуси кожного бінокля. Зараз попробую вам якось пояснити і порівняти ці два біноклі. Тут мінімальна відстань фокусування в SV-Boni є менша, десь приблизно 2 метри, а в Zeiss, мабуть, 3 або 4. Але, по суті, це не має ніякого значення, бо ви ж не будете там розглядати, що перед вами знаходиться на відстані там 2-3 метри. Так, дивіться, ось тут дерево. Тут, правда, освітлення по-різному. Сонце падало, там десь хмари вийшли. Майже одинаково, по чіткості. Дещо SV-Boni є чіткіший і яскравіший. Але коли погода є дуже-дуже яскрава, повірте, ця чіткість аж занадто сильно разить очі. Так, а тут відстань до об'єкта, здається, 3 або 3,5 кілометра, вже добре не пам'ятаю. Бачите, зображення відрізняється. В SV-Boni в деяких моментах, коли дуже яскрава погода, дуже сильно разить очі. Тут загалом ніби одинаково. Хоча на дальньому плані
В Цейса більше є милення, отам, де бачите вже ліс на горизонті. Якби в Свебоні більш чіткіше видно. Тут можете глянути, якщо ви бачите лінії електропередач. Навіть не знаю, на якому краще їх видно. Ну, це ще все залежить від того, як сонячні промені падають. А ось тут є банер Озон. Бруківку там продають. Можете подивитися і самі зробити висновок, чи є різниця в чіткості, чи нема. Ну і підводячи підсумок, наприклад, в темну пору доби або в сутінках, Свебоні дещо світліший. А от коли дуже яскрава погода, то в Цейс якесь зображення має таке більш лагідне для очей. Тому, враховуючи всі плюси і мінуси, ну, я можу сказати, що Свебоні, мабуть, дещо кращий загалом, якщо дивитися, але незначно. Всім дякую за перегляд відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поставити лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Ну і до нових зустрічей!